Експорт до Євросоюзу, особливості сертифікації продукції. Такою була тема українсько-польського семінару у Тернопільському центрі Євростудій. У ній взяли участь представники влади, бізнесу, гості з Польщі. Зокрема, обговорили важливе для українських підприємців питання сертифікації вітчизняної продукції. Деталі у сюжеті. Європейський Союз – найбільший економічний партнер Тернопільської області. І понад 35% у часті загального товарообігу займають саме польські товари. Тому сусідня країна, яка теж пережила важкий пострадянський період і зараз є нашим стратегічним партнером, готова ділитись досвідом з Тернопільщиною. Для нас сьогодні надзвичайно принциповим є те, що Тернопільська область має продемонструвати відкритість до співпраці з бізнесом, з потенційними інвесторами, котрі будуть працювати на території Тернопільської області. Хочу зазначити, що для нас є незмінною позиція в напрямку надання і створення умов для розвитку бізнесу на Тернопільській області за участі іноземних інвесторів і, зокрема, польської сторони. Сьогодні ми розуміємо, що для інвесторів найбільший ризик для нас – це є війна. Однозначно, війна в Україні, вона на сьогодні відлякує. І будемо говорити, що танки, чужі танки на нашій землі, чужі гармати – це є відлякування для інвесторів. Тим не менше, ми свято переконані не тільки у нашій перемозі, а в тому, що війна закінчиться. І в тому, що Україна має бути тільки йти європейським шляхом. І тут у нас є досвід Польщі. Сьогодні мова вже не про можливості співробітництва, а про деталі, зазначила генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживчи. І сертифікація української продукції, тобто її відповідність вимогам ЄС, поки залишається проблемою. Це є дуже велика проблема, як досягти цих вимогів. Але це також перспективи для збільшення експорту української продукції в Євросоюз. У нас є і хороший виробничий сільськогосподарський потенціал, який також готовий до виходу на ці ринки, але маємо зрозуміти одне. Мусимо з вами зробити на своїх підприємствах все те, що в свій час зробили поляки. Запровадити певні системи управління якістю і для тих продуктів, для яких це є необхідно, які вимагаються директивами ЄС, повинні запровадити маркування, це є так, як це робиться в Європі. Я вірю і знаю, що ми з вами це зробимо. Сертифікація товарів українських виробників – те, без чого неможливий їх вихід на європейські ринки. Про особливості цього процесу присутнім розповіли представники Центру досліджень, атестації і сертифікації ОБАК з польського міста Гліввіць. Саме вони видають відомий сертифікат ISO, який засвідчує гарантію якості продукції в ЄС. Представники центру пообіцяли допомогу та сприяння українським товаровиробникам.